припинити наступ на свободу слова вимагають нардепи від опозиційної платформи «За життя». За словами обранців, не розслідувано десятки випадків фізичного та морального тиску на журналістів та нападів на телеканали. А позов Нацради із питань телебачення до суду з метою позбавити NewsOne ліцензії опозиціонери називають прямим наступом на інформаційну незалежність українських ЗМІ. За наші 28 років все, что могли, уничтожили. Свободу слова пытались, но не добили. Теперь этим занялась Нацрада. То, что происходило в Нацраде, судилище наглое, беззаконное, с какими-то людьми, которые, часть которых проходит за убийство прямо в зале вместе с журналистами, вместе с представителями каналов, это позор современной Украины. Это позор. И я не понимаю, почему молчат. И вот это слуга народа, и президент, и все остальные. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, на наш погляд, перевищила свої повноваження, визначаючи, кого із гостей має телеканал NewsOne запрошувати, що мають гості говорити і якою політика має бути редакційна телевізійного каналу. Нагадаю, що закон не наділяє регулятора відповідними повноваженнями.